Привіт, мене звати Уляна, і сьогодні хочу поговорити з вами про використання, про написання acceptance тестів на Python. Два слова про те, чому така тема. Так сталося в нас на проєкті, що замовник вирішив, що девелопери повинні писати хоча б трошки, але писати automation acceptance тести. Оскільки в нас веб-продукт, тому буду говорити для написання про написання цих тестів для веб-аплікацій. От, нам на початку спочатку нам здавалося, що це все буде дуже складно, а в інших командах є спеціальні тіми, автоматизатори, які цим займаються. А тут ми, девелопери, будемо таким займатися. Але насправді це все зовсім простенько, і от хочу вам сьогодні розказати, показати, наскільки це буде просто. Про що сьогодні будемо говорити? Будемо говорити про Selenium. Будемо говорити конкретно про Selenium WebDriver, розглянемо приклади написання коду на ньому і просто перелічимо і коротко розглянемо інші фреймворки для тестування веб-проєктів. Отже, що ж таке Selenium? Selenium – це проєкт, в рамках якого розробляється одночасно кілька продуктів. Це є Selenium WebDriver, це є Selenium RC, Selenium IDE, Selenium Server і Selenium Grid. Часто відбувається мікс термінології, тому що кожен з оцих продуктів можуть називати просто словом Selenium, тому коротко розкажу, що є що, щоб ми потім після цієї презентації могли відрізнити і запам'ятати, що є що. Отже, Selenium WebDriver – це, по суті, програмна бібліотека. Дехто називає його просто драйвером, дехто називає його фреймворком для керування браузером. Часто його називають Selenium 2.0 або просто WebDriver. Це є найбільш популярний продукт проєкту Selenium. Так, Selenium RC. RC означає Remote Control. Це попередня версія Selenium WebDriver, також його ще називають Selenium 1.0. Зараз цей проєкт є заморожений і вже досить довгий період часу взагалі навіть жодні баги не фіксуються, які є у Selenium RC, і всі радять використовувати уже Selenium WebDriver. Selenium IDE. Це є просто додаток до. Це є плагін для Firefox, написаний тільки для Firefox, але він підходить користувачам, не користувачам, наприклад, тестерам, які взагалі не знають нічого про написання коду. Цей плагін дуже прикольний. Насправді я ще його не пробувала, на жаль, не встигла спробувати до цієї презентації, але обов'язково спробую. Він дозволяє записувати дії користувача. Наприклад, в мене є якась сторіночка з логін-формою, я ввожу юзернейм, ввожу паспорт, клікаю кнопочку «Ок», мене логує в аплікацію. Він дозволяє записує оці всі дії мої, які я зробила, ввела якісь дані, інпути, клікнула кнопочку, і потім генерує код на Selenium WebDriver або Selenium RC для використання у майбутньому. От, Selenium Server – це сервер, який дозволяє керувати браузером з віддаленої машини. Для того, щоб це зробити, нам потрібно на машині, де ми будемо ранити тести, встановити Selenium Server. На іншій машині ми запускаємо програму, яка використовує ремоутний веб-драйвер і відправляє команди іншому комп'ютері, які відповідно там виконуються. Selenium Grid – це є кластер Selenium серверів. Дуже зручний, якщо нам потрібно ранити тести паралельно. Наприклад, один і той самий тест ми хочемо проранити в різних браузерах. Це робиться з допомогою Selenium Grid, дуже простенько.
Отже, як я сказала, сьогодні більшість уваги ми будемо приділяти Selenium веб-драйверу. Далі презентації я буду до нього звертатися як просто Selenium. Він має імплементації клієнтських бібліотек на таких мовах програмування, як Java, .NET, PHP, Python, Perl, Ruby. І працює з такими браузерами. Дозволяє тестувати такі браузери, як Mozilla, Internet Explorer, Chrome, Safari, Ghost Driver, Opera. І ще до попереднього вернусь, дозволяє тестувати браузери під мобільні аплікації Android та iOS. На рахунок швидкодії, не знаю, чи згадувала, чи не згадувала раніше, якщо не згадувала, то планувала, що Selenium WebDriver є значно швидший, ніж Selenium RC. Це відбувається тому, що він не має оцієї проміжної ланки, яку мав Selenium RC, і ваша програма комунікує напряму з браузером. Що нам потрібно знати для того, щоб почати використовувати Selenium? Потрібно нам знати основи Python. Для того, щоб встановити Selenium, все ж нам потрібно зробити, це просто заранити pip install Selenium. Далі, приклад відкривання браузера. Знову ж таки, все дуже-дуже простенько. Імпортуємо клас WebDriver, створюємо його об'єкт в залежності від того, який ми хочемо браузер використовувати: Firefox, Chrome, Safari. Так само можна браузер IE використовувати. Відкриваємо пейджу, просто викликаємо метод get. Передаємо URL, яку ми хочемо відкрити, і в нас завантажується PageOut в браузері. Які ще є корисні методи? Що може ще прикольного зробити Selenium? Ми можемо маніпулювати з будь-якими HTML-елементами на сторінці. Наприклад, ми можемо шукати елемент за назвою атрибуту якогось. Можемо шукати за ID-шкою якогось там HTML-ного елемента. Можемо шукати за X-пасом, за лінкою. І причому, що якщо ми знаємо про текст, лінки або навіть частково текст, можемо шукати за назвою тега, за назвою класа, або передавати будь-який CSS-селектор і шукати так елемент. Якщо нам треба, ми знаємо, що в нас, наприклад, з таким CSS-селектором є кілька елементів, і нам щось потрібно з ними всіма зробити, ми можемо викликати метод не find element, by щось там find element. Різниця не тільки в тому, що find element повертає ліст, а в тому, що якщо елемента не було знайдено, то find element буде сровати нам exception, find element просто поверне пустий ліст. Як ми можемо взаємодіяти з тими елементами? Наприклад, знайшли ми наш HTML-ний елементик за ID-шкою submit. Ми можемо сабмітити форму, ми можемо клікати на кнопочки, на лінки, на тих елементів, які ми знайшли. Також якщо нам потрібно, в нас є якісь інпути, ми хочемо ввести дані в ці інпути, все виглядає настільки просто, що ми знаходимо елемент, наш інпут. Допустимо, він має атрибут name зі значенням username. Ми знайшли цей елемент і просто кажемо send keys admin. Це те саме, що ми втайпали в той інпут слово admin. Метод clear видаляє значення, це яке ми втайпали. Також є дуже зручний клас keys, який має список всіх клавіш, які тільки можна ввести на клавіатурі. Наприклад, нам треба перевірити, чи на Enter буде сабмітнення форми спрацьовувати. Ми кажемо send keys, Enter. Зручна штука. На рахунок навігації. Методи є такі, як back, forward. Він навігує по історії браузера. Наприклад, якщо в нас є кілька вікон відкритих, у нас там є якась лінка, ми клікаємо на неї, у нас ще три вікна відкриваються. Ми можемо змінювати вікно, в яке ми зараз тестуємо, перевіряємо методом switch to window, передаючи назву того вікна. Так само ми можемо
бігати по різних фреймах на сторінці. Потім, щоб вернутися до першого айфрейму, який був, ми викликаємо метод switch to default content і все. Список усіх вікон, які зараз є відкриті в вашому браузері, може знаходиться в такому атрибуті об'єкту driver, як window handles. Перебігати по всіх відкритих вікнах, простим циклом перебираємо всі елементи цього масивчику. Так само дуже просто працювати з куками. Просто відкриваємо якусь URL, яку нам треба, і сетаємо куки методом addCookies. Уляна, а можна питання? Можна? А попередній слайдець, там switch to, а як переключитися на alert вікно якесь, чи якщо таке є, яке там генериться засобами браузера, Є, теж до речі, і наскільки я пригадую, є такий метод навіть switchToAlert, якщо не помиляюсь, він називається. Там все настільки простенько. добре, дякую. Нема за що. От, з куками теж проблем нема. Дістати куки, які є на сторінці, просто методом getCookie. Це повноцінний приклад банального тесту, який відкриває Python.org сайт і вводить в search field PyCon слово. Що ми робимо тут? Ми імпортуємо з нашої бібліотеки Selenium WebDriver, імпортуємо об'єкт keys, вибираємо драйвер. В нашому випадку це є Firefox. Відкриваємо URL Takuto, перевіряємо, що тайтл нашої сторіночки є Python. Потім шукаємо елемент за ID-шкою, це є search field на цій сторіночці. Впевнюємося, що там немає жодного тексту. Надсилаємо ключик, тобто втайпуємо в цей search input PyCon слово. Ой, сорі. Натискаємо Enter і перевіряємо, що сторіночка видала нам якісь результати, і в кінці закриваємо браузер. От, що ще цікавого можна зробити за допомогою Selenium? Дуже зручна штука, у нас використовується в тестах. Якщо тест падає, ми зберігаємо скріншот останньої сторінки, на якій він був. Це дуже зручно для дебагання. Наприклад, ми бачимо, може там той елемент, якого ми шукали, справді його нема. Все, що треба зробити, щоб засейвати скріншот, викликати метод драйверу save screenshot і передати шлях, куди ми хочемо засейвати на скріншотик. Також Selenium дозволяє виконувати джаваскриптовий код в браузері, що теж інколи буває дуже зручно. Також дозволяє мувати мишку по вікні вашого браузера. Наприклад, якщо вам треба потестувати якісь тултіпчики чи просто спливаючки, не використовуючи кліку на елементи, ви просто кажете, до якого елементу підсунути мишку, курсор вашої мишки сунеться і відбувається якась дія. Єдиним недоліком Selenium є те, що з виходом нових версій браузера не завжди Selenium супортує роботу з тим браузером. І інколи, навіть не те, що інколи, часто треба апдейтувати версії бібліотеки Selenium, яка теж виходить трошечки пізніше, ніж версія нового браузера. Цікавих фреймворків, які використовуються для acceptance тестування на Python, є Splinter. Має теж дуже інтуїтивний, такий ж як Selenium, синтаксис, простий у вивченні і використанні. Webium дозволяє нам легко реалізувати Page Object Pattern. Це паттерн для побудови архітектури, скажімо так, паттерн для тестування веб-проєктів, який основан. Ладно, ставлю крапочку на тому. Робот-фреймворк
досить великий фреймворк дає дуже багато можливостей. Наприклад, зручний для QC тим, що він генерує, дозволяє багато цікавих репортиків генерувати, дає нам детальні логи і має досить багато плагінчиків для CI-тузів. Також не можна згадати Behave і Lettuce. Це є Behavior-driven Development тулзи, які дозволяють написати acceptance тести максимально зручною мовою, не використовуючи такі команди, як драйвер. Ми просто описуємо словами те, що нам треба потестувати. Ну, звичайно, за певним паттерном, якимось шаблоном. Отже, які можна зробити висновки? Автоматизовуємо все, що можемо, полегшуємо життя собі, QC, і робимо максимально наш продукт юзабельний для енд-клієнтів. Дякую вам за вашу увагу. Це все сьогодні від мене. Якщо є якісь питання. Я надіюсь. Спасибо. Алло? Так. Кажу, мене чути? Тебе чути? Драйвера на різну. Якщо я хочу тестити на кількох браузерах одночасно, тобто фактично один сет тестів використовує два різних веб-драйвера. Я або не почула початку, або може ще раз. Саша питає, як тестити на різних браузерах. Ну, якщо у нас декілька браузерів, нам треба відтестити на різних браузерах. Коли ми створюємо об'єкт драйвера, ми. Ах, зараз, секундочку, повернуся. Зараз. Сюди от. От, коли ми на початку написання нашого тесту, ми вибираємо, який ми драйвер хочемо сетити. Ми можемо спокійно написати невеличкий скриптер, який би там через консоль ти передавав йому параметр, наприклад, драйвер, і потім перевіряти. Якщо ми передали драйвер такий, то вибираємо Firefox. Якщо драйвер такий, то ми переписали в консолі, вибираємо Chrome. Так в нас, наприклад, реалізовано Automation проєкті. Я надіюся, я відповіла на запитання. Бо я чомусь думаю, Саша може ще щось питає. Але якщо що, я не чути. Окей, можна ще питання? Давай, якраз. Так. А, вибач. Уляна, привіт. Хотів дізнатись. Ну, ти працюєш на проєкті як software developer, так? І для тебе, ну, трошки це нове, та автомейшн. І я ось хотів дізнатись, як ну, для тебе як девелопера, ну, який бенефіт від цього веб-драйвера, що ти використовуєш, і який був підхід там. Побудову був фреймворк, чи просто було, ну, пряме використання методів? Ну, таке моє питання. Дякую. Нема за що. Фреймворк був, але він більш був. Це, ми використовували бібліотеку Selenium, але фреймворк ми писали самі, просто для того, щоб легше було саме реалізувати тестування в різних браузерах, в різних версіях браузера. Ще пам'ятаю питаннячку від тебе, як мені дуже цікаво було, тому що насправді уявляла собі, що дуже важко починати писати автомейшн тести. З фреймворком, ну, оскільки він був самописний, він був досить простенький, і проблем розібратися з ним не було. І оце, що ти написав кілька команд, а тут відкривається віконечко, тут же інпут заповнений, щоб ти сам робив і хвилин, напевно, 10 витрачав би на то,
тебе автоматизовано і хвилини дві витрачаєте часу на те, щоб там клікнути, там потестувати щось. Зручно. Зрозуміло, дякую. Так що раджу всім попробувати. Хоч банально, хоч щось. Ульян, таке ще питання. Ваша аплікація повністю працює з вебом, так? Тобто, що ви не можете покрити її юніт-тестами, і саме для цього ви використовуєте Selenium, так? В нас, звичайно, є і юніт-тести, але додатково ще й автомейшн-тести. Не зрозуміло. Як я зараз жалію, що в мене не працює нормально звук. Алло, алло, як чути? Алло, чути. Так, ну стосовно тестування, це ж acceptance тести, це трішки не то. Це функціональних тестів. Друге питання, чи є ну, типу, наскільки він адекватно працює з мобільними додатками, тому що я ніколи не використовував Selenium для мобайла. Чи є якийсь досвід? Чи можу? Ні, на жаль, досвіду немає. Я тільки знаю і читала, що таке зробити можна. І наскільки гарно і стабільно працює, теж, на жаль, сказати не можу. Ну, я ще трошки віддав, треба просто автоматизувати не як в якості тестів, а просто автоматизувати якусь поведінку. Те саме, що казала Уляна, коли треба, наприклад, для девелопмента ти щось кодиш, якусь фічу, а там по флоу треба йти дійсно 20 хвилин. Пишеш якийсь там мінімальний тест-кейс, і воно все бігає туди. Питання. Я не працював з Selenium через ну, типу, з цим з ранерами, типу NoZTest. Я працював, типу, і тому подібне. А які ще є альтернативи, щоб не здорові фреймворки, а просто автоматично могли там ще мінімальні штуки, типу аля там якогось каверджа рахувати? Які ще є альтернативи Selenium, ти маєш на увазі? Ну, в кінці я згадувала робот фреймворк. Він точно дозволяє рахувати і coverage, і всякі репорти. Так само Splinter, наскільки я пригадую. Але досвіду Не, ну я роботи маю з на увазі. ними. Ні, я маю на увазі, я просто собі зараз важко уявляю, як рахувати кавередж для веб-аплікацій. Ну, наскільки там, ну просто якщо є досвід, або ну, типу, чи можеш якось порадити, тому що ну, насправді цікаво. Я можу це дізнатися в нашій, тому що наша є окремо автомейшн тіма на проєкті, але от конкретно я такого не робила, так що сорі, не підкажу. Окей, може ще у когось якісь питання? Достатньо легкі і ще раз. Саш, ми почули, що ти порекомендував носик, так? Да, нос. Так. Носик. Дякую. Повна назва Нозе тест. Окей. От. Дякуємо. Тому... Ти ще щось кажеш? Так, я сподіваюся, Саш, ти наступного разу пофіксиш ту проблему, тому що тебе реально чути 10%. Костя вже писав про це. Дякую всім за сьогоднішній перший, насправді, мітинг в цьому році, 2017. Особисто дякую за Ульяні за таку сміливість. Перший спікер, все ж таки, в Python Community в 2017 році. Всім гарних вихідних. Побачимось за 2 тижні. Всім па-па. Все, дякую. Папам. Папа. Спасибо, пока.